Дякую, Олю. А у Кривому Розі до Дня Незалежності з'явився новий арт-об'єкт. Напередодні на житловому масиві «Інгулець» встановили залізне серце. Його місцевим подарував промисловий комбінат. Витвір ковальського мистецтва із трояндами відразу привернув увагу молоді. Новоспечені подружжя вже почали вішати туди замки як символи свого кохання. Трепетное ощущение, что вот оно как символ вашей любви, твоего. Да. И закрываешь его вместе. Да. Закрываешь вместе. Будем ходить и смотреть, наши, а он на месте, никто его там не снял. Будем показывать, что вот видите, наше первое в самом сердце этого сердца. Є така гарна традиція у нас. День свадьби, молоді подружжя на мости, наприклад, вішають замки, зберігають ключі від нього, як символ вірності. І сьогодні ми маємо сподівання, що така ж традиція з'явиться і у інгульчан на цьому арт-об'єкті. Взагалі-то він символізує, розумію, любов і сім'ю. В моєму розумінні це найвищі цінності для кожної людини.